Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Херсонські лікарі під час окупації міста, щоб врятувати осиротілих малюків від депортації в Росію, вигадували їм тяжкі хвороби. Працівники дитячої обласної лікарні фальсифікували медичні карти дітей, аби створити враження, що вони надто хворі, щоб рухатися. Більше про героїзм медиків розкаже Олександр Мужичук. Усіх цих дітей-сиріт чекало примусове вивезення до Росії. Ми боялись переводити дитячий дім, всіх оставляли брошених у себе. Ну і ті, хто був на ліченні, залишились у нас. І ні одного туди не перевели, всі були у нас. Ну і дитячий дім так правильно ми зробили, тому що дитячий дім вивезли. А ці брошені дітки залишились тут. Врятувати малюків від депортації до Росії допомогла кмітливість медиків Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. Вони вигадували хвороби дітям-сиротам. Так одній дитині записали легеневу кровотечу, інші – неконтрольовані судоми, а ще одна, мовляв, потребувала штучної вентиляції легенів. Загалом фейкові діагнози поставили 11 покинутим немовлятам. Ми їх всячески старались не показувати, зберігати. Це не перший випадок порятунку дітей на Херсонщині. В селі Степанівка директор Центру соціальної і психологічної реабілітації фальсифікував документи, щоб сховати півсотні сиріт і вразливих дітей від окупантів. Однак не всім дітям так пощастило. У листопаді стало відомо, що окупанти вивезли вихованців з Олешківського дитячого будинку-інтернату до окупованого Криму. А ще на початку повномасштабного вторгнення волонтери намагалися сховати місцевих осиротілих дітей у церкві. Та росіяни знайшли їх через кілька місяців і повернули до дитячого будинку, а потім вивезли. У нас у місті Херсоні не залишилося дітей у жодному дитячому будинку. Вони всі вивезені були окупантами. І не тільки нам невідома доля цих дітей, також невідома доля наших дітей, яких вивезли із освітніх закладів нашого міста. Як кажуть у Херсонській міській військовій адміністрації, щонайменше 1000 дітей росіяни забрали зі шкіл та дитячих будинків на Херсонщині під час 8 місяців окупації. Деяких дітлахів вивозили цілими класами, буцімто від воєнних дій. Їх і досі розшукують батьки. У батьків вимагали дати дітям на руки свідоцтва, оригінали про народження. І по суті, це була депортація наших дітей, це було знищення нашої української нації. Як виявили кореспонденти Associated Press, росіяни депортували українських дітей без їхньої згоди, брехали їм, що вони не потрібні їхнім батькам, та використовували їх для пропаганди. В Американському інституті вивчення війни вважають, що Москва проводить навмисну кампанію з депопуляції в окупованих частинах України та депортує дітей, прикриваючись програмами медичної реабілітації та усиновлення. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.